Двоє школярів вирішили прогулятися біля ставків. Дорослим, звісно ж, про це не сказали. Менший восьмирічний Михайло побачив на березі сачок. Він був у захваті від знахідки і одразу вирішив її випробувати. Він захотів наловити риби, він знайшов на тому ставку сітку, він її витяг, і ми прийшли сюди. Та перша ж спроба опустити сачок обернулася страшною бідою. Він тільки почав рибалити, зразу послизнувся і упав ставок. Він злякався, він не дуже вмів плавати, але він намагався вибратися, він єлі тримався на воді. 10-річний Сашко хоч теж злякався, але панікувати не став. Хлопчик побачив, що навколо ні душі. І тоді четвертокласник приймає миттєве рішення – бігти до дороги. Там школяр намагається зупинити авто, що проїжджають повз, і йому таки вдається. Доїжджає до півчого поля, побачили, як на дорогу вибіжав мальчик лет 10 і просить допомоги. Не могли зрозуміти, зупинилися, спросили, що він хоче. Він говорить, що друг упав з ставок. Ми, не роздумували, стали, побіжали з цим мальчиком. Коли ж добігли, кров захолола в жилах. Михайло пішов під воду. Не видно було, була гладь води, не було дитинка. Потім сплив лоб дитинка, і він був вже під водою, нос не дихав. Саша, друг мій, заліз в воду і почав мені підталкувати дитинка. Але так як не було упора, він не мог цього зробити. За ним пригнув я. Витягти хлопця зі ставка виявилося надскладним завданням навіть для двох дужих чоловіків. Вони ніяк не могли вибратися на берег, а все ось через ці плити. У воді вони обросли мохом і занадто слизькі, щоб стати опорою. Тож всі троє опинилися в пастці. Та врешті після кількох спроб усі троє таки вибралися на берег. На щастя, один із чоловіків знав, як надати першу допомогу. Тож іще до приїзду швидкої Михайло прийшов до тями. Перехилив його через коліно, постукав по спині, щоб вийшла вода. Вона не виходить. Думаю, може язик мішає. Поправив язик, і тут він сплюнув цю воду і задихав. Михайла з лікарні виписали наступного ж дня. Зі здоров'ям у нього все гаразд. Хлопець соромиться свого необдуманого вчинку, тому небагатослівний. Переживала, ти туди вже ніколи не піду. Мама школяра і досі не може спокійно згадувати той день. Жінка вдячна і малому товаришу, і дорослим за порятунок сина. Чоловіки ж переконані, так розпорядилася доля, що саме тієї миті вони проїздили повз. Ми цілий день були в командировці в Харкові. Цілий день, з самого утра ми їхали, зупинялися на заправках, кушали десь в дорозі. І ще, я говорю, це судьба із-за того, що ми завжди, я завжди їду по другій дорозі. Я вже включив поворот наліво, і тут друг говорить, поверни направо. А малий Сашко за сміливість та кмітливість отримав грамоту і подарунок від керівника поліції Полтавщини. Тут досить небезпечне місце, і якби Саша намагався врятувати свого друга, то ми не виключаємо тієї можливості, що він би теж став жертвою нещасного випадку. Школярі запевняють, що до ставків тепер ні ногою, а їхню дружбу ця пригода зміцнила ще більше.